Жити поблизу фронту не побажаєш навіть ворогу, але людям на Донбасі, у так званій сірій зоні біля лінії розмежування, щодня доводиться боротися із труднощами. Деякі будинки розбили снаряди від сепаратистів, працювати немає де, іноді банально немає що їсти. А ще ж дітей потрібно відправити в школу, та й навчальні заклади функціонують не всюди і не так, як належить. Експерти Харківської правозахисної групи регулярно відвідують жителів сірої зони, спілкуються з ними, вивчають проблеми. А зараз під кінець року все проаналізували і зробили. Певні висновки на цій прес-конференції. Ми хочемо вам розповісти про основні результати цих поїздок. Сподіваються, відповідні органи звернуть увагу на їх зауваження і допоможуть тим людям, які того найбільше потребують. В селі Павлополь ми не мали навіть доступу до зайнятої школи, яка фактично перестала працювати як шкільний навчальний заклад. Тому що там перебували українські військові, ну це фактично є безпосереднім і прямим порушенням. Правозахисник додає, що українські військові взагалі мали б покинути населені пункти, адже існує загроза, що коли по них відкриють вогонь сепаратисти, можуть постраждати і цивільні. Але поки що ніхто на таке порушення чомусь не реагує. Окрім того, у багатьох жителів прифронтової зони практично немає де жити. Правозахисники на власні очі бачили розбиті багатоповерхівки, але ніхто ремонтувати їх схоже не поспішає. Востановлення розрушеного імущества. Інфраструктури населених пунктів, вчасних жилих дамов, будинків, на жаль, в населених пунктах, розположених в платної клінії розгречення. Просто не Чи не найважче доводиться дітям. Правозахисники помітили страшну картину. Школярі на човнах пливли на інший бік берега, де вже давно окупували сепаратисти. Як виявилось, там знаходиться найближча школа, тому і доводиться здійснювати такі незаконні перетини кордону. Поруч з селом Трьохізбінка знаходиться село Лопаскіне, де діти щодня перетинають річку, і зранку човном вони переїздять на непідконтрольній Україні територію, вчаться там в школі. Вся біда в тому кажуть правозахисники, що існує дуже мало легальних пропускних пунктів. Приміром, на всю Луганську область лише один у станиці Луганській. Звичайно, лише через такі незручності не можна порушувати закон і перетинати лінію розмежування у невстановленому місці, але люди, схоже, досі не можуть звикнути, що деякі місця, які ще донедавна були рідними, тепер належать ворогу.